А тим часом мільйони людей, попри всі проблеми, можуть святкувати. 17 листопада відзначається Міжнародний день студентів. Це свято переважно для молоді, яка лише починає шлях до майбутньої професії. Однак після кількох років навчання деякі випускники змушені шукати інше застосування отриманим знанням. Ми вирішили дізнатися, чи працюють запоріжці за фахом. Абітурієнти часто вступають до вищих навчальних закладів неосвідомлено і обирають спеціальності, не знаючи усіх нюансів професії. Отримати вищу освіту прагне багато хто. Проте далеко не кожен згодом працює за фахом. Я училась в училищі на парикмахера. Ну, як-то оказалось не моє, я пішла працювати в кол-центр. Мені устраивается хорошо. Андрій навчався на факультеті міжнародних відносин. Проте працювати за обраною спеціальністю йому так і не вдалось. Чоловік запевняє, знайти роботу за своєю спеціальністю важко. Ну, тому що в Україні нету той професії, на яку вчився. Проте трапляються і випадки, коли отримана спеціальність стає справою всього життя. Я в університеті не училась, але по спеціальності я працюю. Я училась на електрооборудовання і працюю мастером електриків. Ну, я ізначально закінчував кулінарне училище, а потім технікум, інститут, але працюю зараз поваром. Ну, тобто по першому образованню в кулінарному училищі. Декому працевлаштуватися допоміг правильний вибір спеціальності. Я учился на менеджера внешнеэкономической деятельности сразу, грубо говоря, после обучения, еще по прохождению практики, начал работать по специальности. Загалом більшість містян задоволені обраною спеціальністю, проте інколи запоріжці вимушені змінити професію. А це зайвий раз доводить, що обирати, ким далі бути, треба усвідомлено.